Кроме этого, вот недавно появилась новость о том, что и об этом неоднократно заявлял лидер крымско-татарского народа, что Россия разместила в Крыму 6 ядерных боеголовок. Об этом заявил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Давайте послушаем, что он сказал. Крым действительно превратился в базу. Для нас самое больное, что при этом нарушается экология. Этот военно-стратегический объект Таврида, они там все зеленые насаждения вырубают. Если находят какие-то памятники культуры, вывозят. Все они там перерыли, перелопатили. Что касается ядерных боеголовок, удивительно, что ни НАТО, ни наша внешняя разведка точно не владеет данными. Получается, что разведка крымских татар сильнее всех, что ли? Мы еженедельно получаем обзор по Крыму. Какая у них техника пришла, какие у них там передвижения. Неделю назад я получил подтверждение того, что и по уровню радиации в тех местах, где, вероятно, они есть. Но все-таки, по данным разведки Украины, в Крыму есть ядерное оружие? За даними воєнної розвідки України, безпосередньо боєприпасів в ядерному оснащенні на сьогоднішній день в Криму немає. Але зразу після окупації Криму російські спеціалісти, зокрема 12-го головного управління Міністерства оборони Російської Федерації, яке відповідає за ядерні об'єкти, провело інспекцію цих об'єктів, безпосередньо, наприклад, об'єкту Феодосія-13, для того, щоб з'ясувати, в якому стані перебуває цей об'єкт і його подальше використання. Крім того, відповідно до указу президента Російської Федерації Путіна, цей об'єкт Феодосія-13 був внесений до списку стратегічних об'єктів Російської Федерації з відповідним і фінансуванням, і з відповідною охороною. Крім того, кожного року Чорноморський флот Російської Федерації, авіація, яка базується на Кримському півострові, відпрацьовує питання перевезення або переміщення ядерних боєприпасів з континентальної частини Російської Федерації на Кримський півострів для можливого подальшого застосування під час бойових дій. І ці процедури, вони чітко регламентуються и прописаны в настановах Збройных сил Российской Федерации. Вот местные жители с Феодосии говорят о том, что после оккупации Крыма Россия начала восстанавливать вот как раз-таки то, что вы говорите, вот это феодосийское советское хранилище ядерное, и там уже установили охрану. У вас есть такая информация? Это правда? Так, воєнна розвідка України підтверджує те, що було відновлено огородження, була посилена охорона цього об'єкту. І взагалі я хочу сказати, що з окупацією Криму Російська Федерація розпочала модернізацію і відновлення всіх військових об'єктів, які були і знаходяться на території Кримського півострову ще з часів Радянського Союзу.